Розділ 32. Виходьте, знайшлися. Ось і вівторок. Западали вже вечірні сутінки. Містечко Санкт Петербург усе ще в жалобі, загублених дітей не знайдено. Серед ночі раптом заколотали дзвони на міській дзвіниці, Замить вулиці заповнилися схвильованими, напіводягненими людьми, які несамовито гукали Виходьте, виходьте, знайшлися, знайшлися. Забили в залізні сковороди, засурмили вріжки. Все населення юрбою рушило до річки назустріч Томові та Бекі. Вони їхали у відкритому екіпажі, який з криками везли мешканці містечка. Юрба оточила екіпаж, приєдналася до процесії, і врочиста пішла за дітьми головною вулицею. Ура, ура, лунало навколо. Скрізь сяяли вогні. Ніхто вже не лягав спати, ще ніколи містечко не переживало такої чудової ночі. Том лежав на дивані, оточений жадібними слухачами, і розповідав їм про свою дивовижну пригоду, прикрашаючи її багатьма яскравими вигадками. Він закінчив на тому, як залишив Бекі і вирушив на розвідку, як він обстежив дві галереї, скільки вистачило шворки, як пішов третьою і вже ладен був повертатися, коли раптом помітив щось яскраве, ніби сонячне світло. Кинув шворку і поповз туди, потім просунув голову і плечі маленьку дірку і, побачив широкі хвилі, Місісіпі. А коли б це було вночі, він не помітив би яскравого світла і, звичайно, не дійшов би до кінця галереї. Потім він розповідав, як повернувся до Бекі з радісною новиною, і вона просила, щоб він не чіплявся до неї з такими дурницями, бо вона втомилася і знає, що скоро помре. Хоче вмерти. За його словами, він умовляв і переконував її, а вона мало не вмерла від радості, коли, приповши туди, на власні очі побачила синій клаптик денного світла. Він розповів, як проліз у дірку, і потім допоміг Бекі, як вони сіли на землю і заплакали від радощів. А в цей час якісь незнайомі люди пропливали повз них на човні. І Том гукнув до них і сказав. Ми щойно з печери і нам страшенно хочеться їсти. Люди спершу їм не повірили, бо казали вони, цього ніяк не може бути. Печера не тут, печера за п'ять миль звідси, там угорів вздовж річки в долині. А потім усе таки взяли їх у човен, довезли до якогось будинку, нагодували, дали їм відпочити, а потім через 2-3 години відвезли додому.